Яка коляска всім потрібна? Недорога, така, щоб і на зиму, і на літо, всюди хідна і в ідеалі, щоб виглядала дорого. А ще з ліхтариком. Я думаю, що Карело Омега саме така коляска. Дивлячись на неї, вас приємно здивує її ціна, а всі важливі функції ми зараз детально розглянемо. Привіт, мене звати Самір, це канал дитячого магазину «Карапузов». Тут ми розглядаємо всі цікаві новинки дитячих товарів, тому підписуйся на нас, став лайк і коментуй, щоб ми були впевнені, що робимо корисну справу і продовжували її робити далі. А сьогодні у нас Карело Омега. Вагаша зі люлькою 12,9 кілограмів. Висота від підлоги до люльки 56 сантиметрів, а завдяки адаптерам для підвищення люльки 63 сантиметри. І високим, і низеньким батькам буде зручно. І навіть комбінованим парам. Висота ручки від 100 до 111 см і ширина шасі 57 см. Текстиль водовідштовхуючий із захистом від ультрафіолету. В Омезі включені всі відомі мені функції підлаштування під погодні умови. І додаткова секція в капюшоні. І відворітна чохлі з віконцем. Вентиляція і в капюшоні, і з обох сторін. Основи люльки. Так що інтенсивність провітрювання можна регулювати. Текстиль акуратно фіксується магнітами. Чохол на молніях з обох сторін. Чохол дуже плотний, молнії скриті під ним. Всередині люльки гіпоалергенний поліестер. Все знімається для прання. Матрац з піни дуже товстий, причому він антирефлюксний, бо завдяки його формі дитина буде лежати під невеличким кутом. Відповідно, дитині буде легше дихати і відригувати після годування. Люлька складається для компактного транспортування. Розміри люльки 38 на 82 см. Люлька від'єднується за допомогою кнопок з ефектом пам'яті. А от щоб скласти раму, взагалі не потрібно натискати жодних кнопок. Достатньо просто скласти ручку. Нехай вас не лякає така простота, бо коли люлька стоїть на рамі, то ручка не рухається. А ось коли її зняти, тоді складається. Такі ось інновації. Зверніть увагу, якщо встановлені адаптери на люльку, то рама не складеться. Ручка з екошкіри регулюється телескопово. Рама з шліфованого алюмінію. Родзинкою Омеги є ліхтарик, який має навіть три режими. Щоб і вам було видно, і вас було видно. Лампа легко від'єднується і під'єднується. В комплекті провод для підзарядки. Колеса гумові з дуже великим діаметром 20 і 29 сантиметрів і протектором, щоб ви сміливо їздили по будь-яких дорогах і в будь-яку погоду. Передні колеса з автофіксацією прямо. Амортизатори на всіх колесах. Є можливість регулювання жорсткості задніх амортизаторів. Корзина до 3 кілограмів, гальмівна педаль на задній осі. Прогулянкове сидіння встановлюється в обидві сторони. Розраховано на вагу дитини до 22 кілограмів і разом із шасі важить 12,4 кілограма. В капюшоні є додаткова секція, опускається доволі низько. Його можна регулювати за висотою під зріст дитини. В поєднанні з чохлом на ніжки, який є в комплекті, добре захищає дитину від холодної погоди. Є оглядове віконце. Також мені подобається, що у сидіння є захисні бокові борти, підголівник, підніжка з екошкіри для легкого чищення, перегородка від сповзання, бар'єрка з екошкіри і ремені безпеки з плечовими і паховою накладкою. Висота спинки 51 см, ширина 30 см і довжина всього спального місця 92 см. Спинка регулюється зручним важелем і повністю вентильована. З сидінням рама складається так само легко і компактно. І ще й стоїть вертикально, що взагалі супер!
До речі, на ручці є гумова накладка, щоб вона не подряпалась. Розміри в складеному вигляді з сидінням 37 на 57 на 75 см. Додатково в комплекті рюкзак, дощовик і антимоскітка. Карело Омега враховує всі потреби сучасних батьків, а що найбільш важливо, має дуже приємну ціну. А замовити її можна на нашому сайті karapuzov.com.ua або в наших магазинах. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До зустрічі, па!